Із собою разом з півдня радо серце брав синє-синє чорне море, білий пароплав, шум прибою, крики чайок в сонячній імлі, запахи густі і гострі кримської землі. Та прив'язаний до степу, тихої ріки, до прелісків і луків, балок і ярків, бо і дім, і дим – все рідне із прадавніх літ, як вербичка коло ставу між хатами пліт. А на морі справді гарно, та душа ось тут, де зустрінуть гостя мальви, соняхи ростуть, де всміхається небесно кручений панич і когось шука щоночі невгамовний сич. Звідси топчеться крилата стежечка в цвіти, тут мене, як рідна мати, обнімаєш ти. Thank you.